Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство інфо», проект розслідувань громадського телебачення і Першого національного каналу. Сьогодні тема номер один для кожного з нас – війна на сході України. Облишмо ілюзії. Те, що відбувається в Донецькій та Луганській областях, давно вийшло за межі так званої антитерористичної операції. Коли проти українських силовиків використовують танки та артилерію – це вже справжня війна. Через це «Слідство інфо» змушено дещо змінити формат своєї роботи. Першим матеріалом, замість класичного журналістського розслідування, ми пропонуємо вам спеціальний військовий репортаж зі Східного фронту. Це все завернули політики, це не люди. І так нас троять. Може, звісно, мене після цього розстріляють десь там, не знаю. Другого травня українські війська зайняли ключову висоту біля Слов'янська – гору Карачун. Бойовики відступили в місто і відтоді обстрілюють цю стратегічну висоту з житлових кварталів. На відео, знятому з житлового будинку Слов'янська, типовий ранок для українських солдат на Карачуні. Сепаратисти щедро поливають мінами гору стелевежі. «Слідство інфо» вирушає на гору Карачун, щоб на власні очі побачити, як воюють українські солдати і розвивається військова ситуація. Дістатися на передові позиції, там, де відбуваються бойові зіткнення українських солдатів з сепаратистами, через антитерористичний центр дуже складно, дуже. Тому ми користуємося допомогою наших колег і друзів з медичної служби Майдану, яка тут ось уже більше місяця рятує українських солдатів від поранень та смертей. Села тут налаштовані вороже, більшість вороже. Хоча ні, от я вчора кажу, що позавчора чи мені коли з нами так привіталися, дуже-дуже щиро привіталися. Це було дуже приємно. Слухайте, Олена, вам не страшно? Ні? Чи ви звикли просто? Ні, не звикла, але не страшно. Проїхавши повз села навколо Слов'янська, ми нарешті дістаємося гори. Карачун контролюють десантники 95-ї аеромобільної бригади та бійці Національної гвардії. Другий батальйон прийшов на зміну першому, який пробув тут більше місяця. Звідси згори Карачун, місто Слов'янськ, видно просто як на долоні. Місто дуже-дуже красиве і тихе зараз. Тихе до тих пір, доки звідти не летять міни, не завдають ось такого обстрілу, не залишають ось такі глибокі воронки. Це зараз Карачун на лінії активних бойових дій, а тоді, 2 травня, антитерористична операція тут тільки починалася. І ще ніхто не знав, у що переростуть суперечки з населенням і штовханина з сепаратистами. Десантники першого ж дня втратили 2 своїх бійців. Першого Серегу, оце як перший БТР виїхав, його в шию пуля попала. І другий сидів Петя, він коректував дії водія, що куди їхати, що темно, нічого не видно. Там всі люди, він розказував, говорив, як куди їхати, і з вуга стрельнули, попала міна йому між ноги, розірвало його. Зі сторони почали спишки йти, і по цим спишкам почали теж відстрілюватися. Вони зрозуміли, що ніхто з ними вже номер з 25-ї бригади, так як було в 25-й бригаді, вже не пройде, що тут будуть відстрілюватися і техніку ніхто не буде здавати. Після того, як зрозуміло, що трошки не на тих нарвалися, ми сюди приїхали, тут переночували ніч, далі ми тут зайняли оборону і все. І з Карачунами більш нікуди не поїхали і зрозуміли, як треба працювати. 2:20 градусів. Хорошо. Готов? Так. Огонь! Коли десантники захоплювали гору Карачун, тут була засада сепаратистів. Ось що на місці цієї засади знайшли. Ось така от бойова амуніція, стимулюючі препарати для бійців Донецької Народної Республіки. Кажу, таких шприців тут дуже багато. В
Бої тривають тут безперервно. Навіть удень сепаратисти, криючись за кущами і деревами, намагаються підібратися якомога ближче. Сюди до вас не долітають постріли? Буває, снайпери в кулі свистять, буває. Ясно. Нікого не зачепило ще? Ще поки ні. Дай Бог, все буде нормально. Вас тяжко? Кто-то подходит к позиции? Не факт. Возможно. Возможно, просто растяжки. Она же просто так не сработает? Конечно, нет. То есть, может быть, кто-то, может, заяц, может, козел. Мина разорвалась, вот пошли осколки. Да. Таким прошивают насквозь. Ну, таким. Грузовик. То, что это. Отрывает, да. Чому ви вирішили записатися в Нацгвардію і їхати сюди в зону бойових дій? Ну, к примеру, в Ізраїлі жінки беруть в армію, а чому у нас не можна? Ну, я спокійна, я привикла знаходитися в мужському колективі. Мені ж там всього лише 20 років. Папа согласен, він сам записався в добровольці. Як обезпечується армія государством? Ви довольні, як командир лично? Я не могу говорить за все вооруженные силы, но считаю, что всем, что необходимо для выполнения первоочередных задач, мы обеспечены. Это за счет государства или за счет помощи граждан? И чьей помощи вы больше чувствуете? Ну, в первую очередь, конечно, мы больше всего чувствуем помощь и поддержку граждан нашей страны. Солдаты, которые у вас в бригаде служат, контрактники, сколько они получают в среднем месяц? В среднем от 3 до 5 тысяч гривен. Достойно ли это солдата-контрактника зарплата? Ну, безусловно, зарплата может быть недостойна, но, наверное, это тот уникальный случай, когда в очередной раз подтверждается истина о том, что не все в этой жизни измеряется деньгами. Якщо треба стояти, то будемо стояти в будь-якому випадку. Тільки, ну як не за ідею, і за батьківщину. За тих, хто там, сім'ю, батьків, дітей. На зарплату бійці Нацгвардії не нарікають, хоча платять і менше, ніж десантникам, десь 1500 гривень на місяць. Скаржаться, що досі не отримали жодного статусу і нормальних документів. Судячи з паперів, незрозуміло навіть, де вони – на навчаннях чи на війні. Посвідчення резервіста Нацгвардії, скріплене печаткою з граматичною помилкою, не може не викликати підозру. Потім командування завжди може сказати, що документ не справжній. Ну я на сьогоднішній день навіть на цьому полігоні не знаю, чи я нахожусь, числюсь в полігоні чи не числюсь в полігоні. У мене таке відчуття, що тут сидів, оборонявся від сепаратистів в цю вишку, в оконцовці приїду, буду воювати. ЖЕКом, водоканалом, енергонадзором і буду з пеною на губах доказувати, що я тут був. Жалюгідне грошове забезпечення, незрозумілий статус, держава, яка не забезпечує необхідною амуніцією. Попри все це, вони готові боротися за Україну, закриваючи собою агресію з боку бойовиків і північно-східного сусіда. Закінчиться це все. І буде все добре. Тримайтесь. Дякую. Слава Україні. Героям слава. За кілька днів ми залишаємо Карачун. Волонтери-медики Майдану везуть нас на інший блокпости біля Слов'янська. Один з медиків, Армен, власним прикладом показує, хто такий справжній патріот. Український герб і український флаг, настільки я його вважаю, і коли його десь бачу, я очень, то есть у меня в душе такая радость, что украинский флаг, то есть где-то сияет. Вот. И я горжусь этим флагом, вот, и гербом. И мне не страшно ездить. Пускай все увидят, такие, как, то есть, которые ненавидят Украину. Пускай посмотрят, что у нас есть украинский герб, есть украинский гимн, есть украинский флаг. Мы его любим и ценим. Слава Україні, героям слава, ми поповняємо гвардійські лави, плечима в плечі, душі, серця.
будемо стояти ми до кінця за наші села, за наші міста, за горді сина, дружини вуста, гуртуємося, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було в нікого. Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо гвардійські лави, плечима в плечі, душі і серця. Будемо стояти ми до кінця. Дивіться далі в слідстві інфо. За яву! За яву! А за деревом – котедж. Чому повирубували ліси на Миколаївщині? Мертві, живі і зраджені. Чому гинуть українські вояки на Сході? Гола і боса українська армія, а можливо ще й зраджена. Про те, з чим їдуть на Східний фронт українські вояки, куди йдуть гроші на нашу армію та хто нею керує – у нашому наступному сюжеті. Навчальний центр Десна на Київщині. Саме звідси відправляють у зону антитерористичної операції мобілізованих чоловіків зі столиці та області. Перший берці, який видали, у нас на наступний день забрали. Говорить, в них ходити не можна було, підошви відпадали, гвозді в п'ятки впивались. Тобто з техніки у вас що є? Богдан. Скільки станів штук? Я, чесно кажучи, не вважав, але є пару штук, я всі розстріляв. Богдани – це для військових дій? Так, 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 вони рішили. Дванадцятий батальйон територіальної оборони Києва поїхав з Десни на схід воювати. Без належної підготовки, з 30 бронежилетами на 450 людей, з двома касками та без жодного приладу нічного бачення. Це є Міноборона, це є Генштаб, вони мають координувати дії, має бути зв'язок між частинами, там нічого нема, там тільки перекачка дій. За 2.5 місяці антитерористичної операції українці перерахували армії 133 мільйони гривень. Ще майже 5 мільярдів уряд виділив на війну. Розпорядником майже всіх цих коштів є Міністерство оборони. Про зловживання на закупівлях для армії ми чуємо мало не щодня. То дорогий бензин, то неякісні бронежилети. І нічого не зміниться, доки війною керуватимуть люди, призначені за часів Януковича. За Саламатіна і Лєбідєва відбулося дві хвилі кадрових зачисток. Всі проукраїнські офіцери були переміщені на різні посади. Директори департаментів, які працювали за Лєбідєва, займалися тільки одним – забезпеченням фінансами. Але не Збройних сил, а себе. Я чистку розпочав, було багато звільнень, особливо в Генеральному штабі. Ігор Тенюх, екс-ВО міністра оборони, з інтерв'ю главкому 10 травня 2014 року. Слідство «Інфо» отримало список керівників української армії, яких міністр Тенюх відсторонив від роботи, а чинний міністр Михайло Коваль чомусь поновив. Імена чудесної сімки фігурують у депутатському запиті Юрія Сиротюка та Леонтія Мартинюка на ім'я генпрокурора та голови СБУ. Депутати передали список цих ключових людей нашій програмі, щоб ми розповіли про них публіці. Наприклад, Максим Гольдар стежить за тим, щоб гроші, які отримує Міноборони, зокрема і від українських громадян, витрачалися без зловживань. Він народився у Тульській області Росії, працював у прокуратурі міста Дебальцеве, дослужився до заступника прокурора Донецька. У 2010 році, коли Віктор Янукович почав забирати найкращих людей Донеччини до столиці, Гольдар став прокурором Деснянського району міста Києва. Ось 33-річний столичний прокурор сідає у автомобіль Range Rover вартістю 102 тисячі євро. Рік тому молодий прокурор прийшов у Міноборони стежити за грошима. У Міністерстві оборони існує налагоджена, надійно кришована система розкрадання бюджетних коштів. Кришувальниками є керівник основного антикорупційного та контролюючого органу Міноборони – Гольдарб М.Ю. Цим листом Спілка офіцерів України у травні цього року вже вкотре попереджала керівництво держави про підозрілу діяльність Максима Гольдарба.
Наприклад, у березні Міноборони закупило бензин у кримської фірми за процедурою одного виконавця по 15 гривень за літр. Офіцери писали і у прокуратуру, і у СБУ, і міністрам. Але отримали відповідь від самого пана Гольдарба. Інформація про нього не знайшла свого підтвердження. Генерал-майор Олександр Шутов, начальник головного оперативного управління Генштабу, з Києва. Його син – чоловік Альони Лебедєвої, дочки екс-міністра оборони Павла Лебедєва, людини вірної Януковичу. Генерал-майора Шутова нібито усунули від виконання обов'язків. Після того, як 49 українських військових загинули у збитому літаку у Луганську. Однак, за нашою інформацією, він продовжує спокійно ходити на роботу у Генштаб. Хтось усунутий зараз від роботи, бо були такі заяви міністра? Проходять службові розслідування по фактам. Розслідування, якщо будуть підтверджені факти, інформація буде передана до прокуратури і компетентних органів. Заступник міністра оборони Петро Мехет неохоче спілкується зі слідством інфо. Його можна зрозуміти. Кілька років тому СБУ розслідувала його особливу прихильність до російських військових. Полковник Мехет МП систематично садив за свій комп'ютер і допускає до бази даних представників Міністерства оборони Російської Федерації, у тому числі представників розвідки. З листа підлеглого Мехеда у Департаменті міжнародного оборонного співробітництва Міноборони 2008 рік. У СБУ тоді відповіли, що їм відома ця інформація, і вони розслідують наведені дані. Відтоді посад у міністерстві він не займав. У березні полковник Петро Мехет стає заступником міністра оборони. У СБУ пояснили, що з ним проведено профілактичні заходи і він може бути заступником міністра під час неоголошеної війни з Росією. Якщо я на сьогоднішній день працюю в Міністерстві оборони, значить керівництво держави мені довіряє. Питання тільки, якої держави? Слідство «Інфо» має список прізвищ посадовців, яких самі бійці антитерористичної операції називають зрадниками. А народні депутати пропонують перевірити на детекторі брехні. Цілком можливо, що саме через них гинуть люди і зникають мільярди. Чекайте нові викриття у наступних випусках «Слідства «Інфо».Броня проти бюрократії. Чому суперечки за ліси Миколаївщини вирішують з БРДМами? Вимога громадськості виконана. Війна на Миколаївщині. 5 місцевих лісгоспів повстали проти свого шефа. У результаті всі директори лісгоспів разом з очільником обласного управління написали заяви на звільнення. У причинах бунту розбиралися наші колеги з Миколаєва. Пишіть заяву! Тихенько! Заяву! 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 Так проводили останній путь Петра Паламарюка, начальника обласного управління лісового та мисливського господарства Миколаївщини. З криками, штовханиною і навіть спеціально пригнаним БРДМом. Вимога громадськості виконана. Всі директори лісових господарств і керівник Миколаївського лісового господарства особисто Паламарюк підписав свою заяву на звільнення за згоду старих. Причина конфлікту – масований розпродаж лісів у Корабельному краї. Активісти наполягають – у нищенні лісів винні ті, хто за посадою мав би їх оберігати. Те, що ви бачите позаду мене, це не ліс, це провул. Ним він став у 2008 році. Депутати тоді виділили 43 ділянки по 1 тисячі метрів кожна. А Миколаївський лісгосп погодився з цим рішенням, вирішивши, мабуть, що йому цей ліс не потрібен. Рішення про забудову урочища Соснове не порадувало миколаївців. На місці дерев коло річки швидко виросли величезні котеджі. Нові хазяїва житті рубять ліс і ставлять дома. Тепер земля в урочищі, на вагу золота. На ріелторських інтернет-сайтах за ділянку у 8 соток в Сосновому Борі правлять майже 300 тисяч гривень. Журналістам тут не надто раді. Хто у вас хазяїн, щоб ми пообщались? Ми не можемо пообщатися з чоловіком, з цим. Я не маю права вам давати навіть номер телефону. Скромність хазяїв пояснюється легко.
Діляночки в цьому лісі отримали далеко не останні люди. Серед щасливців – колишні перші особи СБУ, міліції, прокуратури, родичі колишнього міського голови. На момент роздачі ділянок вони були владою Миколаївщини. Отримавши у власність земельні ділянки, нові господарі життя взялися облаштовувати свій комфорт – нищити ліс. Надання користування ділянок – це не значить, що вони мають право випилювати. Потім уже, згідно чинного законодавства, вони повинні отримати це право. А якщо вони без отримання цього права зносять дерева, значить вони поступають неправильно? Так, да, вони порушують. Микола Гордієнко – один з п'яти директорів лісгоспів Миколаївської області, що повстали проти того, що вони називають системою дерибану миколаївських лісів. Він каже, землі, від яких так легко відмовлялися лісгоспи, роздавалися за вказівкою згори. Всі фактичні рішення по вилученню земельних ділянок із складу Миколаївського лісгоспу приймалися особисто начальником управління Паламарюком Петром Миколаївичем. Масштаби лісового дерибану вражають. Дерева знищували не тільки під забудову, а й під видобуток корисних копалин. Наслідки плачевні. За даними Державного агентства лісових ресурсів, рівень лісистості на Миколаївщині складає 4%. Гірше тільки у Запорізькій області. Наразі ми прямуємо в місто Вознесенськ Миколаївської області. Там мешкає людина, що заради збереження 100 гектарів лісу не побоялася вступити в нерівний бій з першим чиновником області. І виграла його. На пісках, які тут передвигалися, були пилеві, дуже вітрові бурі, було прийнято рішення, що потрібно закласти урочище для того, щоб зберегти всі прилеглі територію від засипання пилевими бурями від піску. Урочище займає близько 1500 гектарів. У 2008 році 131 гектар планували віддати в оренду на 49 років для розробки піщаного кар'єру. Ласий шматок землі під лісом мав дістатися трьом приватним фірмам, за якими стояли колишній голова обласної ради Ігор Дятлов та брат нинішнього нардепа Артема Ліюка Роман. Мені сказали, ти, дорогой, підписуй ці всі договори, тому що ти не знаєш, з ким ти зв'язався. Тебе не то, що не будеш ти на роботі, тебе може не бути взагалі. І мені начальник нашого управління, на той час Паламарюк, вже Петро Миколаївич був, написав крету Юрію, все лише до виконання. Завдяки втручанню прокуратури та СБУ ліс вдалося врятувати. Але принциповість коштувала Юрію крету посади. Проти розбазарювання лісів повстали і лісники, і громадськість. Спалахнув бунт. Та знайшлися лісівники, що були цілком задоволені діяльністю Петра Паламарюка. Причому настільки, що приїхали до київського начальства захищати шефа. Він, я думаю, керівник від Бога. Ну, кому-то треба, мабуть, місце. Та й що, як звичайно, у нас це робиться. Це Коблево – найбільший морський курорт Миколаївської області. Але не всі знають, що в Коблево є ліс – Коблевське урочище. Вже багато років поспіль цей ліс цілими гектарами із державної власності передається у приватні руки. За даними Укрдержліспроєкту, за 10 років лісів в урочищах Коблево та Рибаківка поменшало на понад 300 гектарів. Найбільше вони постраждали в останні 3 роки, коли справу було поставлено буквально на потік. Примітно, що Чаківський лісгосп протягом 6 років очолював той самий Петро Паламарюк. Коблево рясніє оголошеннями про продаж земельних ділянок. Земля тут дуже дорога. Котеджі ростуть, як гриби після дощу. Це ще один район, де орудував чи досі орудує Петро Паламарюк. І знову таке враження, що він радше будівельник, ніж захисник лісів. У нас 243 рекреаційних пункти по Миколаївській області. Ми створили 5 музеїв лісу. У нас є 7 екологічних стежок і так далі, і так далі. Заяву про звільнення Петро Паламарюк написав в той момент, коли офіційно перебував на лікарняному. Тому в нього є всі шанси поновитися на роботі і далі керувати лісовим та мисливським господарством Миколаївщини. Адже правоохоронці дуже мляво розслідують схеми з відчуження земель миколаївських лісгоспів, які працювали при Паламарюку. Мабуть, їм важко розібратися в тонкощах лісового господарства, тим більше, побувавши на дачах своїх колег, збудованих на місці вирубаних лісів. На сьогодні це все. Дивіться «Слідство.Інфо» рівно за 2 тижні.